Окрім води, лисичани залишилися і без тролейбусів. Електротранспорт не курує містом з п'ятниці. Луганське енергетичне об'єднання знеструмило підприємство «Електроавтотранс» за борги. Про це йдеться на офіційному сайті Лисичанської міської ради. Кореспондентам подій неодноразово телефонували керівництво підприємства «Луганське енергетичне об'єднання», але ні директор Володимир Грицай, ані прес-секретар Євген Осєткін не відповіли. Директор підприємства «Електроавтотранс» Артур Хмелевський від коментарів відмовився. Цитата мовою оригіналу. Вся інформація на сайті Горсовєта, там і смотрите. Кінець цитати. Своїм припущенням, чому не їздять тролейбуси, поділилася депутатка міськради Лисичанська Юлія Машута. Ежемесячно на сессии Лисичанского городского совета мы выделяем средства на поддержку КП «Электроавтотранс», но на последней сессии денег выделено не было, не было и, в принципе, бюджетного запроса. Скорее всего, это связано с тем, что в бюджете не хватало на это средств. Зараз, щоб дізнатися, чи надовго місто без тролейбусів та чи збирається «Електроавтотранс» віддавати борги, команда подій пише запити у відповідні установи.